Цього разу у судовому засіданні допитали двох свідків. Одна із них 2011 року займалася виготовленням землевпорядної документації на території Шепетівського району. Інша в той час працювала під безпосереднім керівництвом Олександра Данилюка. Сторони обвинувачення і захисту також з'ясовували, яку саме участь в інкримінованих Олександру Данилюку діяннях брав другий обвинувачений Дмитро Коваль. Інші свідки в судове засідання не з'явилися, тож адвокати заявили клопотання про необхідність надання прокурорам документації. Документальних доказів у справі. Ми попросимо прокурора надати ці докази, можливо, ми могли періодично міняти порядок дослідження доказів, і коли не з'являються свідки, досліджувати документальні докази. Оскільки про розумні сроки судового розгляду я вже навіть нічого не хочу згадувати. Я не знаю, як пояснити своєму клієнту, як власне, чому власне ми другий рік вже майже 2 роки працюємо у справі і немає жодних результатів. Таку пропозицію підтримав і прокурор, що правда зауважив, для узагальнення письмових доказів потрібен час. Дійсно, не заперечую щодо часткової зміни, скажімо так, порядку з заявкою свідків, дійсно переходить до дослідження матеріалів. Однак, хотів би зазначити, ваша честь, що справа є багатотомовою і, крім того, у нас відповідно до кодексу не передбачено безпосередньо там підшиття, перенумерування матеріалів і так далі. У результаті судовий розгляд вирішили відкласти до 9 січня 2018 року. У зв'язку з тим, що до того часу термін тримання обвинувачених під вартою спливає, захист запропонував відпустити їх під цілодобовий домашній арешт. Проте суд залишив обидвох обвинувачених під вартою до 12 лютого наступного року включно. Суд враховує, що Данилюк та Коваль обвинувачується в скоєнні за попередньою змовою цілого ряду особливо тяжких умисних корисливих злочинів, якими спричинені збитки у своїх великих розмірах та за які передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. За своїм характером ці злочини представляють особливу суспільну небезпеку. У справі не з'ясовані усі обставини, встановлені під час кримінального провадження, неперевірених доказами, в тому числі недопитані усі свідки. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.